Друзі, всім привіт! Як невеликі пошкодження, до речі, дуже вам велике дякую за пошкодження, то, що ви в коментарях бомбили, писали, що не ушкодження Миколаївич, а пошкодження українською мовою. Я вам за це величезне дякую. До речі, на деякі коментарі я відповім цьому відео. І якщо воно зайде, то ми це можемо запровадити на постійній основі. Так от, як невеликі пошкодження, ну дивися на автомобіль, вони невеликі, вони зроблені начебто якісно, але привели до таких наслідків. І що саме цікаве, нічого прихованого тут не було. Але нам стало цікаво, ми почали заморачуватись і зробили таку квіточку, зробили таке відео. І зараз ми знімаємо відео. Бонус буде в кінці, а усе. Тому, друзі, сьогодні все про непередбачуваний ремонт. Ну, а зараз я віддам відповідь на деякі ваші коментарі. Зараз я поясню, що відбувається, тому що у нас тут легесенькі суперечки. Коли вводиш щось нове, зараз ми вводимо новий формат, в тому, що я зараз дам відповідь на деякі ваші запитання, і ми хочемо це запровадити, якщо це зайде. Але якщо це не зайде, на саму вкусняшечку ви можете отут десь перемотати по тайм-коду і сразу на огляд, кому не цікаво, відповідь на запитання ті, що я даю. Так от, відповідь на перше запитання, котре найбільш залайкане, і, до речі, воно я бачив лише його тричі, на декілька відповідав. Запитань так от, куди катиться цей світ за 40 тисяч купувати битого корейця, хезе-хезе. Ну, друзі, я можу сказати, що стосовно битого автомобіля купувати з Америки, попереднє відео перед цим було взагалі 70+, і також биток з Америки. Тому хто як хоче, той так і обирає. Наша задача розповісти про недоліки автомобіля. Але, якщо вже сюди крапнуть і я розумію, що зараз почнуть бомбити, що можна купити інший автомобіль, можна розглянути інший автомобіль, Hyundai Telluride і Subaru Ascet – це машини. До речі, Telluride – це точна копія, але інший бренд. Ну, той самий, але інший. Subaru вона трошки менша. Я до того, що величезний автомобіль – це величезний потужний сарай, в котрому дофігіще місця. І конкурентів на гідротрансформаторі поруч в цю цифру небагато. Хто б щоб не сказав, да, можна дивитися там щось інше, воно або буде дорожче, або буде старше, і по комплектації буде зовсім не таке. Де і взагалі. Коли мені подобається китаянка, негритянка мені в душу не западе, щоб вийти за неї заміж. Що ви ржете? Ну, реально, ну, якщо мені подобається китайська дівчина або корейська дівчина, я хочу собі китаянку, я хочу одружитися на китаянці, нафіг мені парити щось інше автомобіль. Так, цей автомобіль буде новий і все. Крім того, що він новий, нічого не зміниться. Тому що комплектація буде повний барабан або бічовий, що хочете. Ну, прикиньте, ви купуєте машину за 40 штук, але ви берете ключ і тикаєте туди ключом, як з машини з 2006 року. Камон, зараз 24-й. Тобто у вас будуть ті опції, що 20 років назад. Тому не треба порівнювати новий автомобіль за 40 тисяч і той, що вживаний за 40 тисяч, але в такій буржуйській комплектації. Ну, а далі я піду на наступний комент. Навіщо стільки часу приділяти убитому автомобілю? Друзі, зараз поясню коротко. Людина до нас звертається для того, щоб отримати, по-перше, максимум інформації про цей автомобіль. Так, це наразовий огляд, це вибір під ключ. Але якщо встане момент, коли треба буде порівняти той чи інший автомобіль, коли їх буде декілька, то всю інформацію про машину людина повинна знати. Те, з чим йому треба буде стовкнутися потім в житті, він повинен це знати заздалегідь. Тому ми приділяємо автомобілям дуже-дуже багато уваги. Наступне запитання. Надо упомянути один момент, що важно, хто в Штатах продає машину, якщо вона стоїть 3 копійки, в Штатах мог купити її барига, накрасить губки, знову її на аукціон. До речі, так, люди, є така штука, я трошки пізніше заціплю цей момент, він в відео буде. Утопленников хімчистка плюс 20-30% ціні машини, без підв'язки колеса присобачили, по фото не так уж і страшно. Car Vertical, кстати, це все видит обычно. І ще цікаво, чому люди лезуть
к другим в карман і у кого деньги їх тратять. Я не можу відповідати за людей, ну тобто у це відповідь лежить, на мою точку зору, в плоскості мислення людей. Тобто ті, хто мислить по одному, ті мають багато коштів. Ті, що і мислять інакше, у них коштів небагато і тут є така, напевно, заздрість. Але мова зараз не про це. Тут було затронуто про Icar Vertical і про інші машини. Друзі, в минулому відео було настільки великий таймінг, що туди ще карчі сувати. Та ви би охірєлі від таймінгу, і ви б не прокляли, і цього би просто не дивилися. Я зараз покажу декілька варіантів, котрі не попали в минуле відео. Тобто те, що ми відсіювали. Тема минулого відео була з'ясувати, що там по одному ушкодженню і може бути легесенько додаткове. А як дивиться і що не попало, я вам зараз покажу лише 2-3, скільки, 5 показати прикладів? Хоча б 2. Хоча б, окей. 2 приклади зараз покажу. Хлопці кажуть, не треба показувати авторія, тому що таймінг відео буде просто пісос здоровий. Це навчальний матеріал, тому я мільком покажу. Ну і, до речі, а то скажете, що вибрали десь там якісь ушкоджені автомобілі. Ось, ми маємо, мільком покажу машину. От така чудернацька, прекрасна, дивися на цю машину. Просто бусинка-квіточка. Але зараз я покажу, що з цим автомобілем було по Car Vertical. Заходимо по нашому посиланню, вставляємо ВІН-код. І ми маємо отакий в жопу всаджений автомобіль. Але це ще не зовсім класна фотографія. Отут більше кошмару. Тобто ми розуміємо, що задньої правої четвертини тут нема. Панелі задньої нема, ляди нема, сидіння чи розкладуться там. Да хер знає, чи після цього вони розкладуться чи ні. Це ж треба автомобіль було купити там, привезти його сюди, розмитнити, якісно зробити. А слово якісно у нас в Україні і запчастини на ці автомобілі це трошки не туди. Тому оцей автомобіль минулого разу вам не показали. Окей, ще у нас з таблички я покажу якийсь автомобіль з авторія. Ну що, приклас, прекрасний, 19-го року, взимку нещодавно сфотографував. Чорний, тонований, рубіроїдом затягнутий, ай, ара машина, от така є, клас, просто бомбічна. Дивіться, все складується, коротше, по комплектухі, машина класна. Але дивимося, що з неї було все в Car Vertical. Заходимо по посиланню і є... Та ладно. Коротше, друзі, показую, як оцю херню можна було купити, потім притягнути сюди, зробити так, щоб вона була класна, якісна. І та тут що, морди нема, крил нема. Блін, да тут аж заднє крило криве. Ну реально, криші нема. І от, друзі, до чого це все розповідаю? Оцей автомобіль, він коштує так само, як і той, що ми розглядали, де отак, на нашу думку, вивелось колесо і там все. Ах, жах, кошмар, жах, кошмар, тому що відремонтували цей автомобіль, його не дуже якісно. Ви прикиньте, як оце відремонтували. Дай Бог, щоб класно, але вангуєш оцьому шляпом. Особисто я можу радити цей сервіс, ми його використовуємо кожного дня. Тут, ну, якщо ви песиміст, то тут... Всього 35 країн світу, якщо ви оптиміст, то тут, ого, цілих 35 країн світу зібрана інформація. І, до речі, ви тут можете побачити, чи був він в угоні, чи був він розмародьорений, чи скручений пробіг, чи був ушкоджений інформацією. Отак в цьому сервісі. Пацани, ссылка внизу, промокод отут. Не втрачайте марно час, цей сервіс, він дійсно достойний уваги. Ну, а ми побігли далі, тому що вже час дуже сильно затягнувся. Пишіть наступні коментарі. А зараз пропоную повернутися все ж таки до огляду того автомобіля, котрий ми з отакенної таблиці вибрали. На нашу точку зору точно повинен бути, ну, принаймні по попередньому огляду, найкращий непошкоджений варіант. Так, думали ми, але давайте повернемось в ті події і подивимось, а що ж там взагалі з автомобілем? У нас ще лишилася одна машина, і потім приймати вже конкретне рішення. Вертаюсь до варіанту. Враховуючи, що в неї навіть прихований держномер, і фото такі, як... Як всі б хотіли би ми робити фото? Фото справжні перекупські, десь на даху, шикарно. Щоб нічого не побачити. Ой-ой-ой-ой, а ну дивимось. По факту, що ми тут маємо? Ми маємо автомобіль середньої комплектації.
Так, ну, я розумію, що Артем ну, точно вміє робити фотографії, бо в нього хоча б є син, який ну, трошки шарить в фотошопі. Слухай, єдине, що не знаю, я ніколи, я дуже знаю, наскільки це є практичний колір кузова, стріблястий, mm-hmm. але в мене, я не знаю, чомусь в мене цей колір асоціюється з кольором каструлі. Ну, каструля. Я вибачаюсь, не хочу нікого образити. Ну, вона, дивись, вона зливається зі снігом, от стріблястий колір. Зато в тебе не буде подряпини на автомобілі. Подряпини будуть, просто твоє око неправильно ти пояснюєш, не буде їх бачити так очевидно, як на автомобілях з більш насиченими тонами. І від того в мене буде гарний настрій і висновок, що я зробив правильний вибір. Їзди на каструлі, питань немає. Так, продовжуємо. 21 рік, да, 36 тисяч пробігу. Зафіксовано ДТП з пошкодженням ходової двигуна. Ні, трошки передній бампер не в зазор стоїть. Та зрозуміло навіть чого. Я вже бітфакс відкрив, я вже бачу, ні, чому він не в зазорі. Перша фотографія. Я прошу давай, тебе, будь ласка, фотографія. Зверни увагу. Відкрий першу фотографію і зверни увагу на нижню частину бампера. Можливо, ти там щось побачиш? А якщо ні, я побачиш, тобі підкажу. Побачиш, що він ніби інший, ні? Ні, я тобі пояснюю. Машина налетіла на ось такий стовпчик чи піньок. Вже тобі кажу, 100%. Пошкодження ходової частини та двигуна. Дивимось далі. Друга фотографія так само. Це накладка відслоїлася від бампера. Вона отримала по нижній частині. Удар понизу був. Ні, я реально не бачу, що він має якісь вже пошкодження Тимофій. По бітфаксу. І це, типу, ну, реальний приклад, Тимофій. Що... Тимофій, ще раз тобі. Коли наші фахівці, я звичайно, що я взагалі на це не претендую абсолютно, що я щось трошки розбираюся, але реальний приклад, коли моє око не бачить, а око Олександра, воно вже помітило, з чим ми маємо там в подальшому вже зіштовхнутись. Ми тут маємо справу з абсолютно цілою машиною по кузову, угу. якій немає нарікань. В непоганій комплектації, до речі, в середній. Угу. Але ми маємо машину, в якій трохи тут мотор получив піздюлину. Авто цілком в рідній фарбі, передня частина повністю в плівці. Ну і ті місця, де треба захист. Комплектації багато чого і точно все необхідне. 100%. Технічних зауважень жодних. Двигун був і є справним. Ремонтувалось кілька неосновних технічних елементів після ДТП в США з заміною на оригінальні запчастини. От, якщо вони настільки неосновні, хіба важко написати, які саме це були елементи? Та тут взагалі не написано нічого про комплектацію, що в ній є все те, що вам треба. Двигун не ошкоджений, але ушкоджено кое-що, кое-де, кое-зачем. Я реально бачу, що тут на фотографії на останній мотор. Він не постраждав, але він з подушок пішов. Він не стоїть на подушках. Він з'їхав, цей мотор просто спригнув. І я розумію, що тут ще не вистачає корпуса для повітряного фільтра, для двигуна точно. Сам воздухозабірник пластиковий, який йде до цього корпуса, він теж тут виламаний. Коротше, мотор тут точно соскочив з подушок. Це як мінімум, ну це в самому найкращому, найкращому варіанті. Номер телефону телефоную. Да. Артем, доброго дня. Добре. А я по оголошенню турбую. Hyundai Palisade продається у вас? Так. Дивіться, бачив фотографії з аукціону, прочитав ваш опис, хотів би у вас більш конкретно поточнити інформацію. Вона щось наїхала, виходить, губу пластикову, то що в бампері внизу, її ну, замінили, тобто там кусочок пластику. Бачив. А потім роздатку, виходить, поміняли. Знайшов в Америці, оце в мене товариші, які цю машину купували. Я купував цю, ну, ця машина, це машина мого близького друга. Він живе, в нього родина в Іспанії вже. І він її продає. Він цю машину купив, він цю машину, виходить, потім помігся відремонтувати. Тому що роздатка приїхала, а там була роздатка розбита. Всі фотки є, можу покидати там от, на цей номер, куди скажете. Роздатку знайшли за $700 на розборці від такого самого Palisade, він знайшов в Америці в себе, він з Вінсконсині, передав її цим поштою. Ми її отримали, виходить, замінили, поставили замість її розбитої. Потім зробили кап ремонт, точніше, цю реставрацію кардана, бо він був трошки, ну, типу, кривий чи якось підогнутий, не пам'ятаю. Артем,
Трохи зрозумів, трохи ні. Дивіться, з приводу, виходить, що постраждала в неї роздатка і постраждав в неї кардан. То, що замінювалось, якщо я правильно розумію. Так. А двигун був пошкоджений? Ні, жодних пошкоджень двигунів. До двигуна нічого не було, виходить, взагалі. Дивлячись на фото з аукціону, там двигун, він як зіскочив з подушок. Він якось... От на подушку поставили і все. Тобто взагалі нічого, жодних проблем не було. От, мабуть, через це, виходить, вони і написали про те, що там проблеми з двигуном. Тобто, ще раз, виходить, не піддон не деформувався, нічого, не переклеювався. Нічого не було. Нічого на двигуні взагалі не змінювалося. Тільки мене фотки є в ніші, бо там все видно. А скажіть, будь ласка, а ви її перевіряли, там по ній нічого не фарбовано, все в заводі, все нормально? Все повністю в заводі. Мало того, він ще плівку там наклеїв повністю, вклеїв її. Тобто він... Вона повністю вклеєна вся плівкою чи тільки передок? Вона вклеєна повністю і крила, але, а решта по всій машині, там такі місця болючі, знаєте, там на дверях, там де ручки, там де оце все. Тобто, ось так він вклеїв. Він дуже, скажімо, там вже купив її сюди, там і ці і оригінальний, господи, це ж тушку колеса качати. Короче, компресор. Так, компресор. Все, я вже просто вже так наговорився сьогодні. Що. Тобто він там все для себе робив, єдине, що зараз цього потреби взагалі немає, бо він вирішив жити вже від пані. Тобто він вже так вирішив. А у вас, якщо що, на реалізацію автомобіля є доручення чи... Ні, він на місці, він зараз є, він тут, він їде туди-сюди. Ага. І тому він на місці зараз, виходить, бо там десь в березні, по-моєму, в нього котки. Зараз він на місці, зараз він може продати. Я вас зрозумів. Резюмую. Цікаво. Ну, дивись. Теоретично, виходячи з конструкції автомобіля, встановлений двигун, поруч з ним ми бачимо що? Коробку перемикання. Да. І, можливо, дійсно, машина – це у нас повнопривідний екземпляр, який має роздаточну коробку, яка, скоріш за все, вона знаходиться по рівню, або трохи нижче. Ну, теоретично, це може бути. Налетів на щось, пеньок, не пеньок, ну, пеньок, хай це буде на пеньок, і ще трохи загнув кардана. Отже, якщо підсумувати, ми домовились про огляд автомобіля, і я від себе хочу сказати наступні речі. Ну, тобто, ми розуміємо, що це людина, це не власник автомобіля, ми це знаємо, але сказати, що це перекуп, ми також не можемо. Ну, нехай це буде людина, що допомагає продавати автомобіль. Так от, він погодився приїхати до нас. Він попередньо скинув фотографії пошкоджень того, що було в Америці. Тобто вся історія цього є. Трохи пізніше я покажу це фотографії. Хлопчина приїжджає сюди, каже: хлопці, ось вам ключі, дивіться стільки, скільки вам треба. І скажіть, після цього, чи буде враження того, що автомобіль не альо? Звісно, не буде, тому ми дивимося цей автомобіль. Добрий ранок, компанія 1 Авто. Сьогодні на огляді Hyundai Palisade, 21 рік. Автомобіль приїхав по кузову цілий, він не мав ушкоджень. Він мав ушкодження по трансмісії. Пошкоджена трансмісія, автомобіль налетів на якийсь там пеньок, по фоткам видно це з аукціону. Почнемо огляд. Скло лобове має трошечки надколів, більше, так скажемо, як піскоструй. Розтріскування я тут не бачу поки. Є отакі от дрібні надколи, скло оригінальне, Hyundai. Saint Global Security має такий вигляд. По машинці я бачу, машинка обклеєна бронеплівкою. Ось, виходить, по даху до сюди, по стічкам. Крила теж обклеєні повністю, капот теж повністю обклеєний. Тепер дивимось, що по капоту нам малює. 285, 300. Ну, якщо брати це, так скажемо, товщину плівки, вона складає десь 160-180 мікрон. Ось такий зазор по передній частині видно. Тут у нас комплектація на машині, забув додати. Тут у нас повний привід, 3.8 бензин, звичайний автомат. Фари у нас
теж у плівочці заклеєні. Ну, людина казала, що вона купувала машину для себе, для дружини, точніше. Дружина поїхала за кордон, потреба у машині відпала. Вставочка, ця губа, вона мала мінятися. Парктроник на місці, губа ця фарбувалася, бачу. По крилу у плівці теж має бути десь тут 280, 300. 270, 284, стічка, до речі, теж заклеєна, 287, 288, немає зауважень, по крилу воно рідне, все в порядку, все добре. Дверка у нас рідна, дверка у нас не фарбувалась, під ручкою у нас проклеєна бронеплівка, маємо безключовий доступ і маємо ось тут на кантику плівочку проклеєну. По дверцятах відсутні сліди відвертання, віднімання. Все тут достатньо гарно і красиво. Тут я теж бачу плівочка наклеєна на посадкових місцях. І тут теж от плівочку проклеїли, виходить, щоб все воно було чики-бумбуні. 103, 114, 124. Бананчик, що у нас тут? 110 завод, 110, 75, 98. Завод оригінал. Так, дверка не віднімалася. Все гарно, все чудово. 60 мікрон. Це у нас завод. Фарки, я сказав, оригінальні, гарні, без слідів, без тріщин. По зазору все нормально, все в порядку. Тут ми бачимо, є фаркоп додатково, як я розумію, людина собі встановлювала. І ося от губа, вона була пошкоджена, її замінювали. Нижня частина бампера, ця от штука замінювалася. Так, дверцята, кантик проклеєний, як і на всіх інших. 142, 129. Дивимось тепер по внутрянці. 66, 70, все тут добре. Дверки не мають слідів віднімання, все тут добре. І тут так само, все добре. 104, 84. Завод. Так, тут все гарно, не віднімалось. І тут все гарно, не віднімалось. По автомобілю ми маємо відремонтований по нижній частині бампер, замінену задню накладку на бампері. По кузову ставлю їй плюсик. Є трошечки там подряпинок, ось такі притертості. Ну, це вже без них ніяк, це машина не нова. Так, що по цій машині, в принципі? Вибачаюсь, що в капюшоні трохи погода така. Ця машина отримала в Штатах по роздатці. Ну, отримала, вона налетіла, скоріш за все, на щось, що виступало. Чи пеньок, чи нерівність якась дороги. Питання в тому, що ці машини вбивають як повнопривідні, так і передньопривідні. Двигуни у них однакові. 3,8 бензин, GDI, прямий вприск і на тих, і на тих. Але якщо машина має повний привід, тут з правої сторони, трохи так правіше з цієї сторони, по нижній частині, ми будемо бачити роздатку, яка звисає нижче двигуна десь сантиметрів на 8-10. І тому так вийшло, що машина трохи отримала по роздатці, потім по кардану, а потім треба дивитись на СТО. Ну, тобто це, що я розумію. Ось тут можна от глянути, вона буде там видна ця роздаточка, яка трохи-трохи виступає. А зараз будемо глядати салон. Так, тут у нас комплектація не максимальна, це серединка, тому бачимо, ми тут маємо пам'ять сидінь. Ми тут маємо звичайну шкіру і звичайний щиток. Тепер поїхали. Верхня частина по пластику нормальна. Кнопки тут цілі. Цілі. Все добре. Ух ти, що у нас тут? Хтось у нас тут трохи пластик, да? Отак от зробив. Чик, трохи вирвав, да? По сидінню. Бачу сидіння. Ну ось це от більше, я вам так скажу, це не протерта шкіра, це бруд, це джинси. Ось вона трохи різнокольорова, її треба почистити і все буде їй добре. Так, по керму. До речі, ось так виглядає оригінальне кермо, яке не ремонтувалося. Ось ця точечка, ось ця шкіра. Видно, що вона не фарбована. Так, кермо в оригіналі, все добре. Все добре, воно не витерте. Торпеда, верхня частина, все гарно. Приборочка 23919 міль, зараз ми її отак включимо. Пам'ять сидінь. Мультяшка отак виглядає. Екран нормальний. Є трохи подряпи на рояльному лаці, але їх можна поправити при бажанні, якщо є таке. Відкривання воріт, лючок, потолок має такий вигляд. Пластик не поламаний на поріжках. По ньому тут скачуть досить непогано. Трошечки підчистити, як для себе, і все буде добре. Сидіння третього ряду розкладені. Третій ряд у нас електро. Можна звідси регулювати нахил спинки. Ось кнопочку я регулюю. Тут, в принципі, все в порядку. Свіжа машина, що тут казати. Під капотка. Дивимось. Капот оригінальний, рідний. Є присутня наліпка оригінальна. Немає слідів
віднімання, все добре, все гарно. Пластикові накладки всі зібрані, є наліпки оригінальні присутні, пластикові пуклі на місці. Герметик бачимо тут на стакані, він виглядає так, це завод оригінал. Лонжерон лівий, не бачу проблем по ньому, слідів ремонту, фарбування. До речі, ось так має виглядати, ось бачимо п'ятка на лонжероні, ось так вона має виглядати по оригіналу. То, чого не було у вчорашній машині, що оглядали. Все нормально, все рівно. Ось бачимо кріплення, нічого не відверталось, все добре. По самому телевізору, він тут у нас пластик з металом, він цілий, не бачу тут пошкоджень. Патрубки, знову ж таки, з оригінальним маркуванням, все добре. Запотівань по двигуну не бачу, по охолоджувальній системі поки не бачу, все нормально. Заглянемо в бачок, що у нас у бачку, до речі. І під кришечкою заглянь, під кришечку. Плюс-мінус у нас тут все добре. Так, по фарах є ось оригінальні такі наліпки. Не бачу тут слідів якихось там перебору, розбору. Так, під кришечкою досить все гарно. І тут плюс-мінус, тут нічого побачити, в принципі, тут нереально. Тут все нормально. Бачу, що не було тут, до речі, корпуса повітряного фільтра. І бачу ось тут корпус, кріплення. Ні, тут наче кріплення нормальне. А ось кріплення внизу, теж воно трошечки тут підломане. Зараз піймаю ракурс, от якщо видно. Це сам корпус повітряного фільтра. Ну, тобто він має такий вигляд. Зараз заглянемо, що тут, до речі. Нуля, мьот. Чистенько, гарненько. Скоріше за все, її тільки-тільки зробили ТО цій машині. Так, верхній рівень мастила. Мастило плюс-мінус свіже, ну не дуже чорне, буває чорніше. Ну, по підкапотці в мене, в принципі, все. Я вертаю кришечку назад, значок Hyundai, да? Ось так давай зробимо. Гля, як гарно буде, а? І GDI обов'язково, щоб люди не забували, що це за мотор. По кузову автомобіль, як ми передбачували, він оказався цілий. Тобто там ДТП нема. Зовні це просто подарок судьби, бусинка, але у нас реально чухаються руки, аж... Нам треба заїхати на СТО, бо у мене вже руки чухаються, нам треба подивитися знизу, що там була з коробкою, як там скручений кардан. Ми знаємо, що там все знизу, всі смаколики, тому їдемо на СТО. Зараз випустила людина, яка сиділа за кермом. Зараз огляд автомобіля. Бачимо в задній частині, тут є фаркоп, який ще був встановлений в Штатах. Окопна система має у нас такий вигляд. В принципі, я не скажу, що тут багато нагару. Бачимо конденсат, от капіль, це водичка. Трохи є, але це мотор GDI. По задку, задній лонжерон лівий. Він оригінальний, рівний, полка рівна. Тепловий екран на гушнику на місці. Лонжерон лівий рівний, лонжерон правий теж рівний, до нього прикручений фаркоп. Стійка права суха, правий амортизатор сухий, алюмінні шланги нормально, все в порядку, не потріскані. Пильники сухі, все в порядку, зауважень до них не маю. Маю зауваження до амортизатора лівого заднього. Тут по саленблокам все в порядку, лонжерон без слідів ремонту, кузов не покоризований. Еластична муфта має поріжки пластикові, які вони цілі, вони не поламані, вони без задирів. Гофра ось тут у нас трохи пошкоджена, і ось вона трошки ось тут в сифоні. До речі, те, що гофра там оце подьортає, це нічого страшного. Тобто оця пльотка треба для гофри, для того, щоб знімати вібрацію з крайніх точок. Ну, то якщо сама гармошка, оця кальона, вона ціла, то а пльотка, нічого страшного, що вона подерта. Тобто це не жопа гофрів. От би, якщо там вже сама пружина порушена, оце вже жопа. Там може або пружина бути, або такий металічний рукав. Тому з гофрою то, щоб... Ні, взагалі, взагалі ніяк. Ви не побачите, не почуєте. Тобто ще раз кажу, сітка потрібна для того, щоб знімати з краєшок вібрації
з краєшок самої гофри вібрацію, щоб вона не тріснула завчасно. Тобто це такого роду запобіжник. І нічого страшного в цьому нема. Так, по підрамнику, що я хотів, машина підтримала понизу з цієї сторони. Удар був. Хотів подивитися таку штуку. От кріплення до лонжерону підп'ятних. Ну тут не загнуто, тут нормально з цієї сторони. Тут проблем не бачу. Кати на місці, екологію ніхто тут нічого не викручував. Зараз захист демонтують. І можна буде вже дивитися далі. О, а ось тут починається вже трошки цікавіше. Отут от я вже бачу запотівання на роздатці. Звідси ми бачимо сухо на роздатці, а звідси ми бачимо, вона запотіває. Ага, тут навіть кріплення корпуса виходить коробки, має ось таке, ось таку от маленьку тріщинку. Жир тече зі всіх чоловік. Трошки тут, звісно, запотівання таке. На захисті ще немає, до речі. Може я загляну камерою, давай? Не віжу. О, все. Та ти що? Піддон двигуна. Він цілий. Скоріше за все, він не перепаковувався. Зливна пробочка трошечки тут. Трошечки вона тут пісюрить, трошечки, зовсім трошечки. Мабуть, не міняли тут резиночку, кільце, точніше, металеве. Що ми тут ще бачимо? Ми бачимо ось тут, от, я не розумію, що це. Це якийсь, блін, герметик. Ну, воно ж наче тут корпус не запаяний. Що це? Коротше, вони тут перепаковували ось цю частину. Вони замінювали, ось герметик стирчить. Це не оригінальний вже. І цей герметик звідси от виліз, і він сюди вніс потік просто. Все. По роздатці у нас шматочка раз не вистачає, два не вистачає. У нас трохи підпотіває на самій вже коробці, я бачу, ця бокова кришка, вона підпотіває. Підпотіває. Добре, а що це зверху, скажи мені? Махровий такий наліт, бачиш? Це запотівання, і воно куди потрапляє? Це з блока. Воно вже тече, скоріше за все, тут реально з блока. Можливо, при ударі щось трошки десь змістилося. А така гарна машина була. У нас трошечки ось тут витікає з коробки мастило. Це не є добре. По панелі, по самій попередній, по телевізору, вона металево-пластикова. Тобто метал, який залитий зверху пластиком. Ось тут шматка не вистачає, її тут трошечки відрихтували, повідбивали. Ось, поремонтували, скажімо так. Пластика вже тут не вистачає. Нижня частина бампера у нас тут має пошкодження, має сліди ремонту. Запаювалась. Ось пайка, тут сіточка є. І тут от сіточка є. Ось так проводиться ремонт. Ну, воно, цей ремонт до одного місця, скажімо так. А ось ще раз по коробці, по запотіванні з верхньої частини двигуна. А можна на секунду? Консиліум. Тут запотівання по голові, виходить? Чи що? Так, да, на кришці ГРМ ми так само бачимо запотівання. Ось, воно отак от виражається. Ну, це за таке підпотівання, з таким це можна, в принципі, їздити і їздити. Тут не прям так, що критично, що все. Вже... Ні, це коробка. Це все коробка, так? Да? Так. Да. Сама коробка у нас запотіває, це може бути знову ж таки. Як би так сказати, вона запотіває, тому що ось тут їй прилетіло, ось тут шматка нема. Трошечки герметик розійшовся, і вона почала ось так потіти. І так само вона потіє з тієї сторони, з іншої. Тобто тут питання до того, що треба знову ж таки розбирати, все типа перез'єднувати. Ну це, звісно, капець. Це буде дорого, але знову ж таки, от дивись, от коробка, ти бачиш, як прилетіло щось оце. Ось тут рібра, як і ось тут є. Ось тут рібра нема. Тобто удар був такий, що тут рібро... Привіт. Тобто тут по логіці речей, тут треба було замінювати не тільки роздатку, то треба було замінювати і дивитись одразу і на коробку, коли її замінювали. Ну правильно? Теоретично. Але роздатка купувалась у Штатах і типу, присилалась сюди, тому що вони не могли полагодити її. Ну так, да, тут далі от запотівання, ось ще раз показую. Ну таке воно, дуже-дуже обільне. А на трубці бачив? Зараз. Може і бачив. Вон трубка, видиш, вокруг неї масло. Воно видно, от помите п'ятна. По факту, що ми маємо? Ми маємо протікання мастила по автоматичній коробці. Ми маємо пошкодження корпусів. Ось, не вистачає проушинки. Бачимо, що тут це
трохи лагодилось. Ось не вистачає корпусу теж відколоти. Бачите, герметик стирчить звідси. Оця подушка, вона замінювалась. По підрамнику, типу, більш-менш на зовнішній вигляд, я не бачу по ньому якихось там пошкоджень. Але він може бути трохи кривуватий. Тому що якщо звідси по площині, я не знаю, от камера це передає чи ні. Ну дивись по підрамнику. От точка. І от точка. Ну, глазомір, да, штука класна, але якщо що, це можна заїхати, звісно ж таки, і подивитися машину по кастеру на розвалі 3D. Ти там машинку ставиш, одразу видно, вона рівна чи вона не рівна. У нас ось тут пошкодження передньої панелі. Ось так її трохи відбили, вона трохи, де вже фарби нема. Ось тут кріплення, ну вони плюс-мінус, їх ще можна тут доробити, то не є проблема. Ось з коробкою в мене є питання. Друге запотівання і його природа. По верхній частині відсотків 80, скоріш за все, це запотівання, продовження запотівання по коробці. Скоріш за все. Ну, от, майстри тут дивилися, консиліум збирали. Треба розбирати, треба замивати, треба дивитись. Тому тут сказати плюс-мінус важко. Кардан замінений, пошкодження термо усіх от ущільнювачів, які ну, антишум і тепловий екран. По нюансах я ще показав, еластична муфта має трошечки ось тут розтріскування. І задній лівий амортизатор запотівший. Більше за все його треба замінювати. От така херня. А чому не сказали, що коробка тече? Каже, я от був на сервісі, мені там робили ТО, і мені ніхто не сказав, що типу, от ви кажете тече, а я знаю, що вона не тече. Я кажу, ну вона тече, приїжджайте, ми тут, говорю, подивитися, як вона тече. Спіткала нас і в другій серії легка невдача. Автомобіль не знайдено. Тепер висновок по цьому автомобілю від мене. Саша дуже класно, ретельно розказав, але я вам обіцяв смаколик, зараз він вам буде. Ну, по-перше, дуже дякую хлопцю, що продає цей автомобіль. Він погодився ущільнути, переущільнути оце те, що тече. Він сказав, я це зроблю. Ну, бо він розуміє, що Полісей – це машина, що вона не продається кожного дня, і це просто може бути вісяк. Він каже, окей, хлопці, я це все зроблю. Але ми-то розуміємо, скільки там навісновую, скільки там треба роботи зробити. Ну, тобто, і, до речі, там же ж питання не тільки в коробці. Там, якщо ціпануть, то там ще є потікання, припотівання вже і по поддону, і клапана кришка. Якщо робити, то там тільки візьмись. Тільки візьми за цей полісейд для того, щоб переущільнути цей двигун. На язикі, на мові коштів це піпець як дорого. По нашим стандартам ми не можемо радити автомобіль, в котрий треба зі старту вкинути більше 10%. А там по-любасу прийдеться вкинути більше 10% в обслуговування цього автомобіля, якщо зробити класно. Ви хоч розумієте, якої сили там був удар такий, що там була поміняна роздатка. Я обіцяв фотографії, зараз ми прицепимо їх. Тобто там ушкоджена роздатка, але до такої степені, що воно там навіть все не сходиться. І через зверху, отак знизу, збоку, витикає мастило, це на стику коробці, а ще попереду. І ще протікає масло з піддону, з клапанної кришки. Кардан звернуло! Вдумайте собі, якої сили був удар. І я розумію на мові грошей, що це пісос як дорого. Тому ми цей автомобіль не радили. Але це ще не кінець історії. Ми одивлялися цей автомобіль в середу. Як ви знаєте, у нас в інстаграмі є дуже багато всяких оглядів, майже всі ми їх виставляємо. Ну, тобто там контенту точно втричі, в 5 раз, 7 раз, 10 раз більше, ніж на ютубі. І от, виставляємо, ми в середу знімали це відео, а в понеділок виставляємо сторіс, де реакція одного з підбірників, хлопець займається автопідбором, і пише приблизно наступне. Друзі, що ви мені тут чешете? Я цю машину дивився в четвер, машина просто бусинка, недоліків нема. Я її радив, і ця машина продана. Ну, я тут вважаю, що, напевно, хлопець, що продавав цей автомобіль, він дуже швидко переущільнив цю коробку. Тобто він заїхав на СТО, він скинув, намазав герметика і зробив, і все там було класно. Я на це сподіваюся, але по факту я розумію, що там просто було замито в найкращому випадку. Просто коробку помило, ніхто нічого не побачив, або взагалі туди ніхто не заглядав. Так чи інакше, цей автомобіль порадили, і він був придбаний. І зараз цей автомобіль катається. Так от, друзі,
У мене до вас є запитання. А чи хочете ви собі такої якості автопідбор, коли ви купуєте автомобіль, котрий треба засунути безліч коштів, ви про це не знаєте, вам це радять, напихують, отакий класний підборщик, і потім ви розповідаєте, що у нас дорого автопідбор. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. І, до речі, спробуйте дати ще гарантію на цей автомобіль потім. Взагалі без трусів залишитись. Все, тепер у мене точно все. До речі, напевно, дуже погана історія знімати відео про автомобіль, котрий ще не обраний. Це була друга серія. Я розумію, що третьої, напевно, не буде. Хоча невідомо. Але в будь-якому випадку, в найближчих випусках я розкажу, чим закінчилась у нас ця історія. Бо по факту, ще раз кажу, ми ще машину не знайшли. А вже стучиться березень до нас у віконце. Все, тепер у мене точно все.